Його пісня «You can leave your hair on» стала класичним саундтреком до стриптизу. Фактично, вона навчила жінок роздягатись красиво. Він любив переспівувати чужі пісні і робив це так, що кавер ставав кращим і знаменитішим за оригінал. Його хрипловатий голос став таким же брендом, як і дивні рухи руками під час співу. Знаєте, в дуже молоді роки кажуть, коли в нього геть кепсько було з грішми, він працював просто сантехніком. І ще, знаєте, коли сидиш за пультом радіостанції, то є виконавці, котрі доречні завжди. Коли весело, коли сумно, в дощ, в спеку, одна пісня, і все одразу стає гаразд. І це про Джо Кокера. Його з нами більше нема. Лише минулого року він проїхав з турне, збирав зали, і от рак легенів. Йому було лише 70. Дякуємо маестро за те, що в молодості ми слухали правильну музику. На цьому, напевно, і все. Якщо ви ще не зробили собі плани на ніч, послухайте, у Джо Кокера є що слухати. Якщо ви хочете допомогти нам робити новини, слухаючи Джо Кокера, можете набрати 625 і розповісти нам те, що, ймовірно, буде цікавим всім країні. Погодьтеся, якщо ми будемо спілкуватися один з одним, це буде краще для всіх. Мирної ночі всім цивільним, вдалих нічних операцій всім нашим військовим і нам всім за будь-яких обставин триматися.